Другий тур виборів міського голови Дніпра відбудеться 22 листопада. Політексперти кажуть, доля результату виборів ще не вирішена. Соціологи Центру суспільного розвитку «Інтеракція» провели дослідження, результати якого показали, чинний міський голова Борис Філатов поступається за рейтингом своєму опоненту Загіду Краснову. Відповідаючи на запитання, за кого з цих кандидатів ви проголосуєте у другому турі виборів міського голови, 43,1% усіх опитаних, а це 52,2% від тих, хто визначився, висловили підтримку Загіду Краснову, який очолює партію «Громадська сила». Чинний міський голова Борис Філатов має 39,4% прихильників, або ж 47,8% від тих, хто визначився. 17,5% респондентів ще не зробили власного вибору. Тому обидва політики мають шанс покращити свій результат. Перемогу Філатова у першому турі виборів експерти пояснюють рекордно низькою явкою виборців та високою мобілізацією свого електорату чинним мером. Дуже важливо, що при низькій явці, а ми вже побачили, що в першому турі явка була в місті Дніпрі ніже, ніж в середньому по країні, тому і сработала так називаємо сітка кандидатів, сітка избирателей. То есть это банальный подкуп и фальсификации. Мы наблюдали, когда в отдельных избирательных комиссиях сами члены комиссии пытались дорисовывать результаты за тех или иных кандидатов. За словами соціологів, важливим показником перемоги у виборах є антирейтинг. У дніпрян також поцікавилися щодо антипатії. Поставили запитання, за кого з цих кандидатів ви точно не проголосуєте. Лідером антирейтингу виявився Борис Філатов, який набрав 65% голосів нелюбові дніпрян. У його опонента цей показник лише 15%. И вот как раз в таких ситуациях очень серьезно может сработать фактор антирейтинга. Очень правильно поставили этот вопрос, потому что этот фактор именно в двухтуровых выборах может оказаться решающим. Мы неоднократно это наблюдали, например, на президентских выборах в Украине. Последний раз в прошлом году, пожалуй, главная причина поражения Петра Порошенко был именно высокий антирейтинг. Действительно, во втором туре еще ничего не решено. У дослідженні задіяли 1500 респондентів. Соціологи кажуть, ймовірна похибка не перевищує 1,6%.